Я нагадую, що ми ще до 9-ї тут будемо із вами набиратись позитиву та, звичайно, спілкуватись із нашим уже гостем, якого ви встигли, я так розумію, вже побачити в нашій студії, так? Тарас Квітик, лідер гурту «Сни Тріади». Доброго ранку. Добрий ранок, дівчата. Добрий ранок всім, хто нас дивиться. Коли ти відкриєш нам всіх своїх учасників гурту? Ти завжди один, а всі бачать тільки ви тебе. Ви щось приховуєте? Чи, можливо, щось не так? Хтось змінюється? Справді, нема що приховувати, вони просто люблять гарно поспати. Ага. От і все. А ти один чинний. Та вони вже люди сімейні, в них там обоє вже одружені, в ударника нашого вже є син, тому, напевно, їм важче встати в 7-й ранку, ніж мені. Тому ну, тоді можу добре. Відбуватися, пробачаємо. Як то кажуть, для всіх. Так, ну, але для наших глядачів спочатку, перш ніж розпочати розмову з Тарасом з гарної причини, сьогодні він презентує кліп в нашому ефірі. Пропонуємо вам все-таки дізнатися трішки більше про сам гурт «Сни Дріади». «Сни Дріади» – команда з Івано-Франківська, що грає альтернативний рок. Заснована у 2008 році. На сьогоднішній день випустила 2 повноцінні альбоми, 1 лайф-альбом і 1 міні-альбом. Учасники: Тарас Квітик – вокал, гітара, тексти, музика. Валерій Федюк – ударні, екстрім-вокал. Денис Харюк – бас. Ото щойно, завдяки нашій такій маленькій вкладочці до розмови, ви якраз і мали змогу побачити та чуть-чуть дізнатися про інших учасників гурту таким чином. Вони присутні тут в розмові. Так, розповідай, де ви пропадали. Щось ми з Мар'яною давненько про вас нічого не чули, і отут так раптом зразу не просто пісня, а цілий кліп на нову, я так розумію, пісню. Поділись, занонсуй, що у вас відбувалося десь останнім нового. Часом, нового. Ну, в лютому минулого року, наскільки пам'ятаєте, ми з вами спілкувались десь в тому районі, ми випустили повноцінний альбом. «Монстри під ліжком». Ми намагалися якось зробити так, щоб вийшло якесь і відео до того альбому, але все були концерти, якісь фестивалі, скажімо так, не було особливо часу тим займатися. От. Попри те, ми записали декілька пісень. От. Ну, просто в ході роботи, скажімо так, внутрішньо, попри концерти записали пару пісень і хотілося щось з них реалізувати, але не просто закинути пісню в інтернет, типу, от слухайте, а зробити якесь відео. І ми пробували з декількома операторами, скажімо так, буквально з якими нам не пощастило, бо вони починали роботу, щось морозились, кудись втікали, кудись їхали, ще щось. І одним словом, аж до кінця літа, цього літа, причому ми це почали ще на початку року, ми не могли ніяк зібратися і почати серйозно займатися клітом. Бувало, зняли кусочок, раз людина зникла. Все, зняли ще кусок, людина зникла. Може, варто було всі куски в один день зняти? От, він же ж не зникав, було, вийшов за двері і зник. Якби так було відразу, то так і було б. І врешті-решт ми взяли команду AMA, Audio Media Art. Це наші друзі. Там працює оператором наш звукорежисер. Він почав і операторську вже роботою займатися, Фауст. Своєю дівчиною Настю. Вони нам вирішили зробити кліп на одну з пісень. Вони точно не тікали, бо ви знали, де їх вони знайти. Вони не тікали, тому що ми з ними вже працюємо від 2013 року. З Фаустом ми записуємо пісні. От. І вони поставились дуже відповідально. І за один день, за, скажімо так, 12 з лишком годин, ми зняли кліп повністю від і до. Ого. Просто реально так за один день. Хоча я сподівався, що ми його розтягнемо на декілька днів, бо все-таки було трохи важко і напряжно. І коли вже були там завершальні там година-дві зйомки, вже було дуже важко зібратися. От, бо там хлопці, наприклад, на частину зйомки, де суто музиканти грають, вони прийшли собі після обіду. А я там з акторкою і з своїми операторами, режисером був самого ранку. От. І це було так, місцями треба було піднапрягтися, але потім результат того був варт. Ну, і ти, отже, трішечки нашим глядачам щойно занонсував, я так розумію, стало зрозуміло, що ти береш більш головну роль маєш в кліпі, ніж вся команда, адже вони просто грають, як коли ви гуртом там, а ти от ще тебе знімали як головного героя, ще з дівчиною, отак. Але загальну картину, цілий сюжет і, само собою, кліп пропоную переглянути просто зараз на пісню, яку я не чула на. Пісня називається «Листи». «Листи». А потім вже будемо обговорювати всі деталі.
час. Так і не зміг позбутись їх. У них так багато нас. У тих рядках щасливі ми. У тих словах разом, немов жахливий сон. Все обернулося вверх дном. Я не забуду тебе. Твій запах листа, доки на губах твій смак. А я ж тебе застерігав, не довіряй словам. Надто солодкі і липкі, до смаку мухам і черв'якам. Та ці болю не хотів, ані на мить, ані на мить. Просто зробив невірний крок, що душу розриває і болить. Я не забуду тебе. Я пам'ятаю все. І я більш не можу так, доки твій запах листа, доки на губах твій смак. Пробач мене, забудь усе. Я прошу небо, хай біль мене. Пробач мене, забудь усе. Мабуть, все мало статись так, як є. Одразу хочу зазначити від себе, завершення кліпу неочікуване. Так. Але так і воно якби і неочікуване завершення кліпу, але і не розкриває до кінця факту. Зброя то для кого? Так було задумано. Бо зразу здавалося, якби ого, невже якби самогубство, якщо так було відверто. Ну, а потім, або а ні, можливо, когось, так? Ну так і було задумано, щоб кінцівка кліпу була інтрига. Покрита таємницею. Кожен собі додумав. Ти нам не розкажеш зараз, так? Що, що в кінці було? Та, ну, я ж перед вами, наче все нормально. Бачите, акторку не привів з собою, навіть ну, можна додумати. Відкрито. Так, отож, сюжетна лінія – це любовна лінія. Це твоя сюжетна лінія, вона як має якесь до тебе... Реальне відношення. Так, так, так. Скажімо так, чисто прямо і відверто.
Ця історія майже 100% правда. От яка сталася в моєму житті декілька років тому, от яка мене тримала дуже довго. От, і спочатку я її відпустив через те, що написав пісню. От, а потім, скажімо так, повністю попустився, відпустив, коли ми зняли цей кліп. Надіюсь, там в реалі не було пістолета. Ні, це бо якщо добре поліцію буде викликати, це сюжетний хід, скажімо так. От, запросив свою подругу Оксану Жекало, от, щоб вона зі мною знялася в кліпі. От, вона гарно відіграла, хоча більшість зйомок ми ржали, бо не могли зосередитись. От, от. Ну, бо так було смішно грати якісь почуття, яких насправді то немає, з нею хороші друзі. До цієї. Дивись, яке народилось у мене запитання до тебе. У тебе є дівчина. У вас серйозні відносини, наскільки ти вже встиг нам розказати під час кліпу, так? В самому відео ти з іншою дівчиною знімаєшся, граєш оцю любовну історію, і водночас ти відображаєш десь ту історію, яка вже в тебе була. Любовна. Ой-ой-ой, як закручено. Яка її ти реакція боїшся, на пісню, що кліп, зараз там дівчина там пістолет цей самий витягує? Вона знає, де він лежить. Насправді, моя дівчина Марі, привіт. Передаю привіт своїй дівчині Марії. От, вона спочатку, коли подивилася, сприйняла нормально, потім подивилася ще раз, боже, мені не подобається кліп, не хочу його дивитися. Потім прийшла ще на презентацію, раз подивилась. От, ну, скажімо так, вона сприйняла його критично. От, але на все окей, на рахунок цього, вона дуже розумна дівчина, вона розуміє, що це Просто відео. Музиканти – це актори ті ж самі, так? Це собі як міні-фільм, просто фільм про інакшого Квітика. Угу. Не оцього її, а якось інакшого. Ну тоді все. Ти і нас заспокоює, я думаю, свою дівчину. Вже неодноразово заспокоював, правда? Так, ну розповідай ще нам взагалі за зйомки, як вони відбувались, тобі все сподобалось, що зараз, от, дивлячись на кліп, ти вже розумієш, я би тут щось змінив, або я би тут зробив не так, або ці слова з своєї пісні все-таки забрав. Чи задоволений результатом? Ні, ну пісня, наприклад, мені дуже подобається, що по звучанню, як вона звучить, це щось таке для снадряди, якийсь крок все-таки вперед, я вважаю. От, що, в принципі, підтверджував наш звукорежисер, бо він такий дуже критичний. Дуже завжди мене підтримує, дуже сварить, де треба посварити, дуже там штовхає, каже, Тарасу, тут треба ще потренуватись, тут треба ще поспівати, тут ще пограти на гітарі, щоб це ти міг відсикати. І за рахунок його підтримки, можна сказати, я і розвиваюсь, скажімо так. От, пісня дуже крута, кліп, я повністю задоволений, от, робота операторська-режисерська, це двоє людей зробило це, за один день вони це зняли. І десь за місяць змонтували. Це дуже круто. Я вважаю, що це дуже круто. Фаус, Настя, бачите, мене вам респект. Це було дуже круто. І я сподіваюся, ми з ним будемо працювати далі. От. А взагалі-то це пісня з міні-альбому, якраз нового, який має вийти от на днях в мережу. Він називається Accept and Give, тобто приймаю і віддаю. От якраз там пісні про те, що треба відпускати отакі моменти. Ну, не всі, але більшість. І приймати щось велике і класне, там є завершальна пісня. Не буду спойлити, але яка просто має всім. До нового року ми будемо вже бачити, чути. Та ми вже почуємо цього тижня. А, навіть так швидко? Тому не просто ми тебе зашвидко покликали, треба було чекати виходу. Ну, та, відео ж не буде, в принципі, то, і тому всі зможуть зайти в наші соцмережі. Всі, де ми зараз є, і ще будемо на ще якихось, і послухати. Крутий міні-альбом на 5 треків. Тобто так, щоб не грузитись цим альбомом, зараз випускаємо міні-альбом на 5 пісень, а потім плануємо у 2020-му, десь теж під кінець року, видати вже повноцінний альбом. Плануємо англомовний альбом. Англомовний? А чому так змінилася концепція? Ми собі вирішили так поекспериментувати. Навіть з цього міні-альбому 3 пісні англомовні, 2 україномовні. От. Ну, подивитись реакцію людей, тому що ну, хочеться чогось, щось поправити. Доволі плідна осінь у вас така. Ну, не так яблука в мене в саду родили, як ваша творчість на цю осінь. Бачиш? Вважаю, що ми півтора року нічого не давали людям. Вони про нас, можна сказати, трошки підзабули. Тому мусимо зараз вертатись. От, випустили кліп, випустимо зараз міні-альбом, потім поїдемо декілька концертів, так, ближніми містами, може й дальні. Хто його знає.
Ти також обмовився за відгуки, як люди сприймуть, наприклад, ваші англомовні пісні. А загалом, говорячи вже про сам кліп, які відгуки довелось почути? Чи були тільки позитивні? Чи я знаю про дизлайки на Ютубі. І знаю, що ти там грозився цим людям зробити. На Ютубі стоять дизлайки. Насправді це нормально. Тобто, блін, заходиш на великих там музикантів, не говорить чи що рокерів, та будь-кого там, Мадонна, бляха, і бачиш купа дизлайків. Тобто, ну, всім не сподобаєшся. Тобто, ми зробили все, що могли для того, щоб люди зацінили нашу роботу як студійну, музичну, так і от, як ми там, скажімо так, намагались віддатися в плані музикантів, яких знімали, і в плані там акторської гри, чи як сказати. Тобто, ну, ми зробили все, що могли. Будь ласка, беріть. Оцінюйте, лайкайте, дизлайкайте, коментарі майже всі ставлять класно. Може, просто кліп не добрався до тих людей, які мають написати погані коментарі, але ми до цього готові. Тобто критику ми сприймаємо цілком нормально, якщо це критика конструктивна. Тобто якісь там сказати, це погане слово, ми таке не сприймаємо. Тобто, і не обґрунтувати, тому, і не якщо люди мене чують, і почують, а не тільки послухають, то, будь ласка, конструктивна критика. Дякую, будемо дуже вдячні за конструктивну критику і за репости, перерепости, тому що кліп крутий, я вважаю. А щодо наступного кліпу уже думали? Ми про нього думали от ще якраз з попереднього альбому. Але зараз є декілька пісень і пишуться, можна сказати, нові, тому ми думаємо, що на нові пісні все-таки буде кліп. Трошки прийде часу і нові пісні, можливо, з цього міні-альбому, можливо, якісь ще новіші. Обов'язково реалізується відео. Тим більше в нас є тепер з ким працювати. Люди надійні, креативні, творчі. Дуже крутий підхід. От, тому, я думаю, все буде як найяскравіше і найпотужніше. Оскільки ти вже сказав, що ви почали таку свою нову концепцію англомовних пісень, чому було не зняти кліп все-таки на англомовну пісню? Чому вибір впав саме на пісню «Листи»? Угу. Ну, для початку повторюся, що я хотів цю ситуацію випустити серце і сказати до побачення всім цим таким переживанням, які мене тримали в притул до початку 18-го року. От. Тоді я вже видихнув, подумав, ні, все, досить. Досить про це думати. От. А по-друге, пісня крута. Угу. По-третє, англомовний альбом і все решта щодо цього. Воно починається з цього міні-альбому, який от вийде. І продовжиться зараз. Тому все, що буде, буде в подальшому. Англомовні пісні пишеш ти і далі ти. І текст зразу пишу англійською, чи все-таки залучаєш перекладача допомогу? Я вам скажу так. Я англійську знаю досить добре, але вона не ідеальна. Тобто я, наприклад, можу написати текст цілком, але я все одно його даю декільком людям, щоб вони там перевірили, чи правильно там вже ті часи і так далі. От. Ну, буквально там декілька ремарок вони роблять. Тобто не можу сказати, що я ідеально пишу англійський текст, що мій англійський is so perfect. Але ну, майже весь текст пишу я добре, там буквально чуть-чуть можу неправильно зробити, ось так працюємо. Тобто є люди, які підтримують Снадріади і мене в багатьох сферах. От, тому їм всім дякую. Тому ми називаємось, завжди говоримо, команда Снадріади, тому що це не троє людей, та нас це чоловік 10, може більше. Тобто, і взагалі кожна людина, яка нас підтримує, це наша сім'я Снадріади, наша команда Снадріади. То ми теж учасники Снадріади. Так, ви теж з нами. Супер. Я знаю, що в тебе вже є, в принципі, досвід знімання зніматися в кліпах. Знаю про минулий кліп, який був іншого гурту, це гурт «Рокгазм». Десь ти можеш порівнювати взагалі кліпи двох гуртів, в яких ти є? І чи взагалі ще існує «Рокгазм», тому що також давненько за нього нічого не чули вже. Ну, по-перше, порівнювати дуже важко. Тому що коли я просто учасник музичної частини в кліпі, де я не відповідаю ні за сценарій, ні за зйомку, не мушу тягати всіх музикантів за шиворот, казати, прийди туди і зроби то-то-то-то, не мушу опрошувати. А тут тягав за шиворот? Ну, то трошечки, ну буває. Довелось. Таке. Це звичайні робочі моменти. От, де я просто собі прийшов, на розслабоні в кайф пограв на бас-гітарі, як в «Рокгазмі». Ну, це не про студійну роботу, а ну, в кліпі. Прийшов собі, на басу пограв в кайф годинку, другу, третю і пішов собі.
далі робити свої справи. Ну тут я більш активний учасник, так як я тут вже такий лідер гурту. Якщо я там відповідав за якийсь там запис, на записах допомагав з гітарами, або саме ще чимось аранжуванням, це була моя робота, плюс бас-гітара фактично, то тут я роблю дуже багато роботи, яку я не можу просто так сказати, а ви собі робіть як хочете, а я собі почилю вдома до обіду. От. Тому це зовсім рівень відповідальності інший. А що більше подобається? Мені все подобається. Так? Я люблю творчу роботу, зважаючи на те, що я ще чуть-чуть письменник, якщо пам'ятаю чуть-чуточку. От, я ще щось собі там пишу. От. Це моє життя. Тобто, попри роботу, за яку я отримую гроші, є робота, за яку я хотів би отримувати гроші. Це музика і там, то, що я собі там пишу. Ну, творчість, грубо кажучи. От, мені подобається те, що я роблю, мені подобається моє життя, я щасливий і бажаю всім досягнути якогось такого балансу між рутинним зароблянням грошей і наповненням свого життя чимось таким палаючим вогнем. На рахунок рокгазму зараз трошки зупинився, от, тому що теж в мого товариша, друга колеги Мартіна з'явилася сім'я, от він буквально на днях одружився. А, то ми Мартіна вітаємо. Мартін, вітаю, щастя. Тоді зрозуміло, чим він зайнятий. От, тобто він зараз такий сімейний чоловік. Ну, я думаю, що його музика не обмине, тому що творчість в ньому живе і палає, я в цьому впевнений 100%. Просто зараз він вирішив зайнятися сім'єю, я його цілком розумію. Тобто, я йому бажаю тільки найкращого в цьому плані. Але все ж також готовий повернутися до роботи з рокгазмом, тому що теж він займає місце в моєму житті, в моєму серці, можна сказати. Я з задоволенням переслуховую рокгазм, коли собі граю пісні. А що побажаєш нашим глядачам у цей чудовий, осінній, надіюсь, дуже теплий понеділок? Понеділок дуже теплий. Я побажаю нашим глядачам, щоб вони слухали гарну музику. От, спостерігали за розвитком цих чудових ранків з прекрасними дівчатами. От, і щоб вони жили сьогодні, тільки сьогодні жили, наповнювали своє життя змістом і були щасливими. Тарасе, ми тобі дуже дякуємо за хороший кліп, по-перше, за те, що ти сьогодні прийшов у студію і побажав нам хорошого настрою, як мінімум. Наш зробив наш настрій сьогодні хорошим. Ми з тобою змушені вже прощатися. А передати привіт можна? Давай, ти ж передавай уже. Хочу передати привіт своєму директору Денису. Ден, вітаю з ним народження, у нього сьогодні день народження. Не буду казати, що люблю тебе, а то знов дівчина побачить, скаже, що за діла. Але ти класний чувак, вітаю, все.